А чийсь ми зачали? Ні? Ай. Добре. Та що, добрий вечір. Добрий вечір всім коня спознає. А от хоч помнить. Так, то вже 3 години. Направду, вже 3 години. Йой, це ще не може було вказувати. Це ще не може було вказувати. Біжу ліпше на спаун. Не, як біжу, везуся. Все, взяв. Почти все. Ну, ще нас нико не ника, то ще можете вести супер. Господи, якою воно величезне. Ні, в ідеалові треба було зайти на спаун, на штацію та там чекати нормально. Так я то робив минулий стрім. Ну, низько вже як ся получило, так ся получило. Так, треба почекати актуальних позирачів. Так, а це все я взяв. Є в нього з собою якийсь камінь, той варштак. Є. Бо тут який... А тут є гомба. Ага, фунгує, добре. Це може буде пересунути сюди, видав туди. Та й возика перекласти. Добре. Ну та що? Де тут наші позирачі? Геть! Геть! Так, а ну. Де там то-то? Ну та що, доброго здоров'ячка. У нас неділя Божа, а ми бавимо Майнкрафт. Баньомайструємо, якщо каже. Так, уже ся темніє, а койся змирка, та треба спати. Та підемо так і на штації ся виспимо. А далі вже буду вам розказувати, що ся тут домак діє. Ну, значить, низькість ми зась у долишніх квадратах на руснацькому серверові. Я ся не поклонив. Будемо докладувати вже до кінця штреку. Кіття мете та того разу доклались ми штреку сюди. Тут, правда, якийсь дощок наметав. Все я, в принципі, не чекав, все не моє. Ну його, не бай. Брижникся поклонив, добрі. Сюди ми далі вже не могли строїти, бо тут спаун. І на спауні я строїти не можу. Я се договорив з адміністратором, бо мені дали права, бо тут дещо міг построїти. Значить, який у нас план? Низько на стрімові ми маємо докласти штреку, учинити якусь таку офіціальну презентацію, ось все, штрека готова, може іти. Далі що? Далі переникаємо всі штації, які в нас тут, і кіть будемо мати час та дяку, та зайдемо ще до Томаша в гості. Як так. Ну та що, то в принципі тут ми раз попробуємо це євня доступ все села мати. Я вам пак ще тячово укажу. Тут тячово достроїли. Так, є, добрі. Ну та що, розказуйте, що у вас низько інтересного, що сте робили. Так, тільки ще 3 блоки сяк, ти готово. Парад. Не ганьбіться, напишіть дещо в чат.
Що, я той сам із собою буду говорити? Так і все. Що, в мене міста ні? Йо, я не заїв. Ко не пофештикував, тот ефективно не робить, то би ти знали. Треба зрана їсти. Треба зрана їсти. Обось пак побірував і злізти. Так, і все туди можеш розонадіти. А? Що? А, спозад плити. Ну, а то чи не метуй. Що, видав, з каменя було, ні? Ні, стиглів було. Тот стовп, бо в мене каміння другого не є. А, може то був каміння, а я його перечинив на бурговчак. Ну все, не бай, най вже буде як є. Ні, я ще не никав. Я раз докладу Раз докладу у штреку, а далі будемо никати, що ти там у мене вдома нагаздував. І чесно, я маленько переживав за то. Юй, у мене штрека не є. Кампець. Я коли не взяв більше. І політушка. Я маленько переживав, знаєш за що? Ось у мене фурт кось дома газдує. Мене кой не є, то ти там газдуєш. Так. А туйк возика. А у мене і табличка не буде з собою. І так мусимося вести думі, ну кампець. Бо я не взяв з собою колії сюди докласти. Ну добре. Будемо йти думі. А, ні, не мусимо йти думі. Не мусимо йти думі, тут є ендерлада. Єй! Тут є желізо. Та зараз се вчинимо колію, кілько нам треба. Значить, у мене є 6. Тут бо мені треба ще хоч 2 по то. Ну, айно, я... До тебе претензій, чоловіче, не є. Претензії були до других людей. Так. Всього нам має бути доста, так мені ся видить. Тут, може, ще один розганяч покладемо. Зараз будемо видіти. Требася буде ще позвідати бережника, це може у нього там правити, бо... Так, тут нам точно треба ще один розганяч. Десь туйк. Так. Айно, я не люблю, коли в мене вдома когось газдує, коли мене не є. До тебе раз ніяких претензій, все добрі. Зайдемо пак до тебе в гості, лиш уже видав не низько. Так, все, добрі, розганячку поклали. То й порядок. Я се вже бав, що треба буде думіти. І це все. Ми фактично, можу повісти, доклали основну штреку. Так, треба все туди гетто відкласти. Ура! Будемо празднувати відкриття штреки. Кампець, а це що за чудне каміння таке? Я гукувати, ясне діло, не буду. Йой, я все загубив. Нікуди, мені сюди. Ну, значить, що ми взагалі чинимо? Я тепер тут покладу. Так, ще би знати, як туди дійти. Так, 1, 2, 3, 4. І буде доста. Два, 3, 4. Так, треба нам челену туту.
Ні, так добрі буде, так добрі буде. Ха-ха, Никита. Є в нього тута, є в нього чолена полосочка, і тут у нього ножиці. Так. Так. Робив ось такі блоки, коли ти треба була пшениця? Які блоки? Такі? Чолені? Який він чудний. Так, і все обися гостити. Так, а ну, момент, я ся натягну на карту, аж де є Томаш. А, Томаш дома. Він очей і не байлує сюди йти. Ну, можемося теоретично провести ще раз, закіть його не є. А ну, що ми напише? Ну, бо ми зайнята фірма. Желізний путь до лучних квадратів, то вам не хоч що. Все має фунгувати нормально. Має. Так, що, ніч ми не пише? Ніч ми не пише. Іде? Не йде раз. Дома сидить. Ну, кампець. Так, там уже дорос ніч. Прийди завтра. Ну, та ляжемо спати. Ну, я гіби все приладив. Все так і має бути. Єно ще ж, може на штації треба якісь світла. Я се, правда, із... Не годин відкрити мапу. А може за тобою піти? То видав, май скоро буде. Йо, я знав, є проблема тут з SSL сертифікатом. Ну, добре. Та туди мусимо йти. А взагалі чути бавку? А ну. Звук накручений нормально. А ну, коникат. Чути бавку, домак? Геть. Так, тут дораз будуть спойлери маленько. Туся строїть тячово. Мені ся, правда, не люблять деякі їхні дизайни. Наприклад, щось таке, щось за літаюча руна плита. Я у тячу військового не бачу. Дуже в них іп на цирку. І це правда. Підемо пак цирку поникати, сися. Підемо і пак поникати, айбо... І це... Я не знав. Там ся фраси по-любому будуть спавнити дулі. Ну, ми йдемо за Томашем. Я так приблизно знав, де він же є. Так. О, Томаш зайшов голосовий. Томаше, здоров. Іду за тобою. Кажи, Дащо. Ні уроку маєш ехо. Ехо? На стрімове це тую у бавці, у тому телеграмові? У телеграмові.
Ну, кампець. Ба чого? Ну, не біда. Я штимовання ніякі не міняв. Такі тісня нормально чув у день, та й тепер мало бути добрі. А то може у мене був день був у клієнтові, а тепер йому веб-клієнт. Ага. Ну, слухай, його набити. Так, я добрі йду, давай, ну то за матьовим газдівством йдемо далі. Томаш, би сте знали, поселився на болотах. А, Томаш, ти в телевізорі. Кажи привет. Так, я тут через чужое газдівство йду тихенько. Ну. Так, убо нікого не видів. Правда, газдове видав не дома суд, бо я кілько тут не ходжу, та нігде їх не є. Може там уже нікої не жиє. Вилишили гет. Все подскакування мені ся любить доста. Так, сині косички. Уже ми, в принципі, не треба. Доста назбирав. Так, дораз зато вгору десь має бути болото, а на тому болоті живе... Йой, який їм головний. А на тому болоті живе Томаш. Треба його забрати. Він новенький у сюбавці. Такий новенький геябо ваддика. Ще донедавна. Так. І пенсійниська в день заходив їм до нього в гості, він там знайшов печеру велику під землю. З шелякими ресурсами, з тим усім. Де мелодька? Так. А де той? Йой-йой. Йой-йой. Що? Ого. Ну, мені повезло. Ей, як не все мерфелить. Домак не треба було сідати в лодку. Ну, а нам туди. Туди за тими болотами, за високими горбами та й за тими болотами жиє цімбор наш. Ім'я Томаш. То десь туди впереда. Айбо. Ага, тут я вже когось був. Когось собі я чийсь путь прокопав. Ну. Де то було? Ну, цілий квест го знайти в цьому болотові. Обана. Ви все видите? Ви все видите? Ви все видите? Кампець! Круто! Тільки синіх косичок? Надіюся, нікому... Никося не обідить, кіть я їх заберу. Класно. Ну, та й портал є, в принципі, ну, портал то таке. Портал я вже видів, а сі косиці маленько май дефіцит. Вау, круто. Синя орхідея. Ну, так, де там... Кампець, то ще так далеко. Міся виділо у день аж там, да, як май близько. То вже дораз півдня прийшло. Подскакую тут по деревах і Мауглі. То може було видав воду май близько піти. Ну не май близько, май скоро. Здоровля!
Здоровля, Владю. Якся маєш? Будеш низько бавити? О, гінде вже є Томашова хижа. Ну, наконець. Прийшлись ми. Та може було сюди поплисти, туди попіля того. Томаше, сідай до мене в лодьку. Та йдемо. Сідай у лодьку та пливім. Ага, ти у свою хочеш? Ну добре. Ну добре. Пой за мною, коротше. Кампець з цими лотачами. Дуже небізюна система. Чуєш, із цими лотачами досить тяжко. То фуртих ругав. Не думаю, що кінчик може поміняти. Бо тут по пиляних просто небезпечно плавати. Фурт рушиш ту структуру. Ну йо. Туйся немає плавати. Ну добре. Та тоді тобі треба пристань тут у Айну, так і сказав. Йо, Владю, а як у вас там з теплом? Кажеш, що гне кладеш? Так, ну я лиш на секунду побзерав на карту. Як би нам скоро майщиковно... Ага, ясно. Просто йдемо, коротше, по лінії леда. Та й буде добрі. Так, прийдемо до спавна. Маєш якісь косиці з собою? Ні. Ну йо. Так, я цей путь до тебе не продумував аж сильно. Точно ти треба будеш треку класти. Ну, і все, який ти домак хочеться прикапчати цивілізації. Не китруська. Вони їдять косиці. Учинивимося там луйтру долу у баню. Ну, літра в баню то вже файно. А чо труська втікати? Ти сякої не їш? Яка файна косичка. Ясно. То значить видав якусь другу косицю буде хотіти. Чекайте, вчинився таку літру, ось не то-то. Йой, тося вже зміркат. Треба би спати лячи. А ну, чекай. Все, я буду спати тут. Постоїш, посокотиш, ня? Так. Що там Владьо пише? Ніч не пише. Пише, що кладе огня. Ну, грітися то важно. Так, все вже рано. Йдемо далі. Іга! Я тут накрав косиць попіля цього портала. Вони там собі росли. Ну, то я забрав. Ну. Желізний путь до лишніх квадратів, то вам не фігля. Ми вчинили файну штреку, який треба буде, докладемо і до Томаша. То вже який треба буде. Бо насправді то досить далеко. От лошонь прийшов. Добрий вечір. Якся маєш?
Інтересний чат? В якому смислі? Ож. Монийський домак ніч не писали ще. Так, той видав вже буде і по суші доста шиковно. Йой. А, лодька. Тут Томаше, коротше, чужое газдівство. І у них, видиш, тут і світла чудні. Вони дають якісь всякі аури. На скорість, на підскакування. Я не знаю, як то фунгує. Я раз знав лише єдно. Я раз знав лише таке газдівство вчинити але дуйка у маті. У маті доста файно. Ники. Бавись у маті. Ні, то вже видав не перескочиш. Гінде можеш перелізти. Туй. Бавись уже у маті. Який в нього туй. Я в нього туй сякавіць. Йо, я чув себе у тебе. Коротше, я буду мати виключений мікрофон, лише буду так коли включати. Вручну. Ну, та тут у нього, коротше, таке файне газдівство доста. Тут у нього кінь. Ну, пойме. Маєш возик такий, убися вести на штриці? Новий дизайн? Ні, не новий дизайн, просто виключив ту рамочку, котра в мене була на тому, на стрімові, бо тоді ще якось ми бавили темну півницю, та повного було контента, котрий се не ставав просто на стрімові. Та на темну півницю він був якраз, а на СС, на Майнкрафт ту рамку домак не треба. На Майнкрафту ту рамку не треба, бо цяки з бока, видиш, доста є міста слобідного, що можеш заверечити, та я всяк лишив то. Ну, туйся веземе, туйся строїть то тячого, ми пак у ту цирку підемо никати, що там. А, не дуся хіба, а ну дорос тому ж то цидрилить, ні. Йой. Тяжка система. Не попав йому тут був. Ну, бо вже ми ся почти привезли. Оп, порядок. Тут видав, треба ще одну докласти. А, я то. Момент. Припоминат Half-Life. Бачим. Бачим ти припоминат Half-Life. А, уж у поїзді це треба було вести. Так. Томаш, десь утік, треба то випити. За то. Косиці суд, супер. Бери то, бери пити.
Ну то що, беремо косиці, беремо пити, і я буду січи челену сисю ленту, будемо офіційно відкривати штреку. Ну, всі готові? Низька. Желізний путь до лишних квадратів офіційно відпират штреку. Чичинь, чичинь. Єй. Ні, не в том ти вер, не в... Чекай, не в том ти вер, я ти хотів меда веречи. Ну, а тепер треба цілий ну, тепер це треба буде провести так, аби від спауна до спауна. Ура, визивайся! Все, штрека ціла, я вас поздравляю. Тепер туйка видите нараз справа від штреки великий колос. І це бережник учинив пам'ятник загиблим големам, котрі дарували свій живіт на то, аби ми могли цю штреку дома мати, бо більше половка желіза, котра пішла на цю штреку, була задоначена, можна купувати з цими желізними големами. А, чуєте? Що то челене? Що де челене? Тепер вже я не порозумів. Так. Найбільше желіза пішло на самого голема. Ну, туйка у нас штація Загрунь. Штація Загрунь. Туйка, видите, я провів світло. Все файно. Йдемо далі. Треба года коли потручати. А, то лента була, ай-ай-ай, все, тепер я порозумів. Йой, то вже дорос ніч. Та може буде переспати тут також на штації бережника. Проблемне місто тут. Ого. Томаш втратив возик. Дораз знайдемо. Томаше, а він може впав у воду? А ну ж...
Так. А, я все желіза не взяв. А, у мене є. Ха! Томаше, твій возик у мене є. Не знав, як це так стало. Ну, ця маленька партиця... Цей малий дараб-штрек проходить через джунглі. Ми тепер на бережниковім газдівстві. Тут треба буде маленько пак проводити реновацію, но не кажіть Тарас Іванове. Ура! Ха-ха-ха! Парада. Ну, далі штація біля церкви імені того Святого Михаїла. Ну, тепер бережник обидві забрав. Ну йо. Тут на сміття відро. Ну. Так, бойтеся посповідати. Це штація церкви, як-не-як. Причому, ви сте знали, цю церкву клав таку і Томаш. Добрі. А, між іншим, я тестую ту одну штуку. Зараз. Як ото поширити? Все одно? Ні. Щось стало? А, тут є дзвіниця, кампець, я й не знав. Класно. А я не то глядав. Я глядав... Коротше, я тестую систему донатів. Тут є. Лиш я ще не пробував, ось як воно фунгує. Сповіщення. Ну, коротше, кітькось має дяку веречими гривнів, бо потестувати систем. Та буде файно. Кіт не маєте дяку, не є біда. Так. То що, веземося далі. Ура! Тут такий артефакт. Ко буде мати час на серверові, пак поникайте. Так, Іван уже пішов. А, ні, Іван тут є. Ото то може, значить, поїсть. Так, тут є та розвилка, яку сте вже безумно виділи. Так. Це Томашова статуя. Видите? Тут є. Никой не кивав. Ото треба всокотити, бо таке умільство не кожен побірує витворити. Найся воно обстане. Ну, киття мете, пробували ми раз штреку строїти туди, так і виціть на спаун.
Або втялись ми тепер мало має велику каріку. Туйся кладе глибохузький замок. Правда, не знав, наскільки він реалістичний, у якому він масштабовий, та який він буде. Це лише такий проект на будучність, котрий Стас робить. Я до того раз ніч не мав. Та тут, коротше, є штація Матьово газдівство. Сісюсь ми штацію вже низько виділи один раз. Та то не мусить розбивати, мощний кисяк. Хова! Ти сюди, пішли сме. Ага, не встигав за мною. Так, далі, тут требася приладити, тут буде станція Тячово, тут теж треба зайти до церкви. Де є? Кудись я телепортував? Ну, це станція Тячів. Тут їм ще не ходив. Відео лише як починалося строїтися ця церква. Давай поникати, що тут у них одну є. Ага, дорого багато. Ну, озерат не піло так. Тут вижу. Правда, тут чогось бібліотекарі, а не попи ходять. Ой, дякую. Кіть ми якось мав дякую пусти, будьте здорові. Міся дуже любить люстра сися з свічками. Так, направду, файно вчинена. Вона, правда, не з свічками, а з цими, з факлями, або і так добрі. А тут дзвіниця це є. Не відео йому би була. Б'єся десь тут, то. Перебачте, я зайду, ну, кіть вони проти. Тут не є дзвіниці. Компець. Хибитуня тих. Ну, то будемо ся вести далі. Пустите, ні? Дякую. Пішли ми. Ну, та й фактично вже ми ся дораз довезли. Сесь ми виділи якраз. Такий чудний варош Тячу. Тут і дощковий треба забрати, воно там не штимує домак. Праздник, свято. Приклались ми штреку. Це перша вітка. Перша конара. Єй. Ну. А тепер ідемо поникати то-то. Томаше, чуєш? Там є ще одна вітка цієї штреки, котра буде йти до Лазоріка. Вона ще не докладена, бо можемо піти поникати. Ідеш? Може, я не чув.
фунгувало? Чуєш, ні? Що ще не нацяпкало годин? Почти. Щіпав постіль. Розрунював просто то простирало. Нормально, да. Нігде не попадав на сисю. На сисю гомбу. Як би то вчинити був, то має легко було. Ого. Ого, а сяк може було? Як сяк закапчати? Капець, він страшний. Телепортується туди-сюди. Бо мене насправді Ендермен ще не забивав. Прості зомбіня забивали. Ендермен ні. Бо я в одних фурт утікав. Був один раз, коли до нього заліз, був думій туди. Або туди його насправді Юрко забив. А Ендермен перед тим встиг забити бережника. Такий був день. Тяжкий. Ледве викритав. Ну, веземеся никати, що нас тут Лазорик настроїв. Він дотепер не захарив за собою сисю смереку, ну то вже не бай. Тося пак учинить. Бо серйозно, що це таке? Ну, або там, долію, тунельові, дуже файно. Везуться, везуться. Капець. Не, ну паранно, то й дуже паранно. Воно так. Гиби під водою, або не домак потемки, а й файно видко, що кругом нас. Де там берег, десь якийсь трендер. Тільки тепер йдемо під островом. Тут, правда, говорили ми, що може ся маленько управить. Може ся мало управить цей тунель.
Бо де граніт, де камінь можеш лишати, або там, де пісок, то воно визирати якось, ну, несерйозно. Ні? Який то тунель під водою, під землею, а там пісок просто. На чому воно ся держить? То мало так. Просто ж не безюно, айно. Тут якась рамочка ще. Корабель? Це який галиба? Щось таке. Коби ще сама штрека так не гучала, було б ще ліпше. Воно преголосно деколи. Ага, тут зась вимурований такий тунель. Де смійся? Ага, ся тут ще не докладено. То вже потемка, бо ніч? Ні, то потемка, бо ми під водою. Там дельфіни. Ага, все, досить лише йде. Тут вже вода. Там уж виплисти. Там дали вода. А як ся закапчати? Аж возиками. Перше ся так везли. Я так ще ніде не пробував, насправді. У мене є лише гіпотеза. А може не случайно. А може і случайно. Ну добрі, ви завеся дали. Та все вже фактично йдемо до мій. Обникались ми всі нові штації. Обникались ми штреку, дошорились ми штреку. Парада, газдовись ми. Кемпес, то подарив їм Томашовий кукер, та не годиться му нарадувати. Ку-кук! Оле вникає мого бока. Не чую, не видав. Боже, яке дурное. Івана Невідко, пустий возик іде замість нього. Це досить інтересна така штука, ось раз ся рендерить возик, а челяння ся рендерить уже лише через пару блоків. Я не знав, чого так фунгує. То... Призрачний возик. Так би казав. Но. Людини много у кого світла не є. І це є така серйозна проблема. І це у мене просто така серенча, що у мене низько ще не виключали світло. Ну не у всіх людей то так добрі, як у мене.
Так, желізний путь до лишніх квадратів. Так, я ся провернув ще сюди. Іду то захарити. Та бо мене просто мерфели, то що воно там так стоїть. А в мене ще з собою має бути і сесе, кам'яної цегля. Та я ще... Йой, то вже зараз там ніч. Сонце там має сідати. Томаш упав. Щося стало? Кампець. А де упав? Щося стало? Томаше, все добрі? Десь упав. Йой, він ся появив аж дома. Аж у себе там дома. Кампець. Може не встигнеш. Не хочемо попробувати на голос то розказати, так би було майшиковно. Так, поміту, що... Лотач? Під тим стовпом з каміння, поняв. Іду ти заберу цю. Так, що можеш ще лишити? Лишу ту вовну. Цю косицю можна мак посадити. Капець. Взяв, упав та розчібнувся. Під тим стовпом з каміння. Йой-йой. Ну, бо тут того є. Так, я знав, що вчинити. Щось там клинцнуло було. А чого воно не фунгує? Воно мені мало на сесе вилізти. Коротше. Владю. Кітня чуєш? Воно мені прийшло, ось є новий донат, а не прийшло то. Господи. Або не наскочило ми на стрімові. Так, що точно немає? Єдна лодька, м'ясо, кам'яний меч, кам'яна лопата видав, дерев'яна копачка. Що в нього був? Желізний чекан видав його був. Щит. Точки в нього видав якісь були. Стрижки мої. Лотачі його були. Кампець! Вау, як файно! Сніг паде. Коротше, Владю, прилетіли ми виття 6 гривнів, а вони чогось не вказуються. Вони тут й мали мені вискочити на сьому. Мало вискочити, ану. Це то я мав якось... Ану, я тестовий запущу. Не пішло. Не пішло, ні?
Ай, ну твоє признання, кроме мене, ніхто не увидів, айбо... Так. Щось може... Я просто не пам'ятаю, що точно його було, що ні. Віда у нього була якась земля. Точки, кам'яна копач, желізний меч, желізний меч. О, значить, один його точно. Ти один возик там був. Лук точно мій. Косиць йому дам. О, один кукер ще. Що му подарив? Кампець. Добре. Ні, я не відкривав подарок, я ще не мав час. Ми лише доклали штреку, обникались ми все. А тут треба ми ще поговорити з іншими персонажами. Так, на мені тепер прокляття, треба шиковно то випити молока. Благо я не дурний, я вже фурт собі ношу відро молока на сякий припаде. Убом ні на кого рейд не закликав, не на нагоду. Так. А ну ж никай. Там все є. І політушка, ні, я ще не відкривав, я ще не був вдома з того моменту, дораз буду йти. Ай, буники, як той файно паде сніг. Вау! Я все так люблю. Щось там ще лишнє було? А, лопата моя була. Ну, добре. Косиці мене давав, ну добре. Що, нікуди ми... А, ні, взявся, добре. Так, ну я побіг. Хіба навіть у тій буксі ся ніч не поміняло. У якій буксі? Ай-яй-яй, у мене на тому ся ніч не поміняло, правда. Я не знав, як ото дотестувати. Ага, коротше, Владіку, я вижу тут в системі то твоє, а й бо ноги би, ну, не фунгує, не знав чого. Тося з тим треба розбирати. А ну, значить, пишеш статус виплати не було, або сума є. Може у тебе там якась була, знаєш, двойна верифікація. Ну, не двойна верифікація, що треба, знаєш, наприклад, в аплікацію Монобанка зайти та підтвердити. Або ні, воно би туди не пішло з самого початку. Ой, хмари вам зелені. Що з цим чинити? Воно мені там запискуніло щось, або не фунгує. Правда, не помінялося ніч на сьому. Як файно, снігом! Боже, як мене все радує. Я так люблю сніг, ви б знали. А, точно, Владю, пак ти там
на тому. Ти убйомовий снігом. Тепер я тебе порозумів. Тепер я, Владіку, тебе порозумів. Так. Так, і все ми треба, сяк. Це б майфайно було просто. Так, айбо, що з тим... Що з цим? Ну, каже ж додано до черги. Ну, а де то та черга? Як мені його відійти? Ай, ну в кожному біомі... Ти навіть казав, що там так, де дождя не є. Коротше, відкрив їм тут... О, і Політушка, ти теж хуснуєш цей сервіс Дяка.ua, айно? Я, коротше, поклав їм собі, кіть видиш, та... Не знаю, не фунгує. Чого не фунгує, не можу оповісти. Ай, ну в сніжному паде сніг, в пустині не паде. Ой, що чиню? Треба було раз землю викопати. Ну, мені прилетів донат, а не прилетіло на стрім сповіщення. Я в тому, в Twitch Studio я додав був слой із прогрес-баром, прогрес-бар є, з нотифікацією. А чого лінкся? Тут, де нотифікація має бути, та збила м'яся та. А ну, чекайте, там вже ніч. Треба спати. Дораз. Мені ся видить, я знайшов проблему. Дораз. Так, тут йде нотифікація. Все одно. Ні, це шкала збору, добре. Ні, це не то, це... Ну, подяки, добре. Все видавно. А ну, тепер... А ну? Ха-ха, фунгує. Все, лишив їсня донатної невинності. Все, я наладив. Боже, а що то за банан там підскакував? Ну, тепер Владікові 6 гривнів підуть на добре діло. На нову відку штрека. Це була дуже комедія. Все, так, сесем захарив. Йой. Все, перебач, Владю. Бо видиш, поміг дотестувати сервіс. Супер. Я, правда, не знав, чи воно буде автоматично наскакувати. Це мені треба буде кожен раз самому клинцати його, щоб його поширити. Так. Так, здоров'я, шутки. О, здоров'я. Тебе чути в телевізорі, кіт, що, обой знав. Лем же то. Там Галю на стрімові, нас, я так розумію, не чути. Ні, тебе на стрімові чути. Із Томашом, та його не було чути. Ти тепер говорив з Томашом?
Ні, тебе тепер буде чути на стрімові. А ну це провіриш. Все, заладив. Тепер має бути добрі. Все самою обсипле. Можете сніга накопати, направду. Єй! Будемо сніговими терористами зараз. А, все, вже поняв. Вже переслухав тепер на стрімові. Та-яй, мене чути. І тепер наконець узнав їм, що пудло не чути, не так добре, як я ожидав. Блін, що за біда? Я не знав. Знаєш, що кіть говорити з тобою, бо тебе не буде чути. Тобто мені треба, як я так розумів, що виходить, і стрім мати включений, і телеграм? Це як? Це що? У мене просто нормально виключений мікрофон, я його можу наручно включити, бо і ти мене чув у голосовому чатові. Розумієш? Ага. А не годині так зробити обоги, бо тебе було чути і в телеграмі? Я якраз наручно так учинив, аби я не фонив у голосовому чатові, кіть мені нагоду треба щось порозказувати з позирачами без чата. Ага. Так ти можеш наоборот, лиш свій голос, бо то ті, хто з тобою говорить по голосові, могли тебе чути. Ну, тепер йому включив так, аби у мене мікрофон фурт був включений. Ай-яй-яй, ну. Просто у Томаша там було якесь ехо, та я виключав. Або Томаш це вже відкапчав гет. Знаєш, бо можеш так вчинити, що робити стріми у себе там на тому телеграм-каналові. І бо хто має дяку, там годин все підключити. Щось таке, не знав, там і споза того ми радили якраз Discord, бо там... Або я тепер розумію, що то доросто то саме получиться. Просто ж на телеграму у мене буде лише один текстовий канал, а там більше. Ай-яй-яй. І тим більше тепер додавали в телеграмі таку ж можливість, що можеш там різні канали чинити. Ож по пару текстових каналів на один чат, гіба? Ай-яй-яй, бо треба мати 200 учасників в каналові. Ой-ой-ой. Так чекай, там на твоєму основному каналові вже десь 300, ні? На основному каналові у телеграмові, там у мене біля 300 слідувачів. Ну, я бися хотів позанімати сніговим тероризмом, а тут якраз на сервері вже нікого не є. І Бережникся відкапчав, і Томашся відкапчав. У кого мені метати снігом? Все несправедливо. Ну то зараз буду. Зараз ми старішими. Зараз прийду. Що вчинимо снігові війни? Я ся запас тими боєприпасами. Треба забігти, думаю, мені там і політушка якийсь подарок лишив. Ого, ну давайте ти заходи, я не буду позирати в стрімах. Біжу. Я вже тут дораз. Вже поприхижу. Такс. Такс. Пропустив сам епічний момент, коли ми утворяли штреку, знаєш, там була челена лента, я її перерізав ножицями. Бо я застав момент, коли ти там проїжджав коло голема Бережникового. Ну, а дуже епічний, не получився. Його, направду... А я не встиг повзерити, бо як я там чув, що ти кажеш за голема, там якраз вже камеру в другий бок одвернув. Я не встиг побзерити. Так, само подарки на позирав. У мене, правда, тут ще затримка є. А нащо мені це все? Що? У мене посеред хижі стоїть лада. У ній... Вичувачено все.
кістякова копоня, шарканьова голова, грамофон, діамантова копачка, діамантова кінська збруя та й пластинки з музикою. А що мені тепер із цим робити? Ну, як мінімум музику години слухати. Музику годинним слухати. Ай. Так, зараз мені треба ще закапчати десь фану. О, все, відкривись. Ага, голову години собі вдіти на голову. А ну, попробуй. Вдійте нася шарканьову голову? Ну, авать шарканя, авать скелета. Так. Фу, а йому не мерзко від того? Ну. Це що таке? Добре, чекай, де я друг? Лівроку, ти алігатор, бляха. Ну, друга ще нормально, друга мені ще парує, а я йому кістякова голова ще найби била, або шарканєва йде гет владу. Алігатор, ну. Або що мені з цим робити тепер, направду? Так, не знав, пуджаєш таких на серверові. Ходиш такий, знаєш, втіхаря підходиш до такого. Я так і думав, я на то взяв сніг. Що розбудити? Чуєш. Кі подійти так із скелетового головою, то ціле дехто думаєш, що то такий скелет. І може там тебе вдарити случайно. Так, мені туди треба той продовження робити. Значить, туйня... Ні, той крайній чорний, та той має бути до крайній сись. Сяк. Сяк, туди мені треба ще чорний піти вчинити. То я той декораціями хижі займався. А, то я зараз пройду. То вже штреку кончив зробити. Айно, якраз за то й кажу, штрека тепер офіціально готова. Ціла велика каріка від спауна, в Загрунь, до Бережника, до церкви, до розвилки, по Перяхуського замку, до Матьового газдівства, і до Тячова і назад до спауна. Коротше, все, штрека вже готова. Ага. І більше, що не більше, вже сьогодні не планую низька штрегові роботи робити, ай? Ну, пак я пішов ще там захарив за тим, що Лазорік там повилишав, та й мені видить на низьк із штреків усе. Не штрека до Мак готова, бо там ще й Лазорікова вітка дуже велика, правда не знав, як му помочи, хіба му накопати ще піска на скло. Або то не таке, що ми будемо чинити на стрімові, знаєш. Ну, як ти казати, я не думав, що буде читаво інтересно. Що буде читаво інтересно, що ми будемо півстріма просто копати пісок. Айно. А метати вдакого снігом, ото геть друге діло. Ні, ну в мене газдівство тут вже таке доста розрослося. Аби сте знали, давно у мене загорода з віцями була тут. Хоч почудовати свою фраїрку. Доста буде лиш намастити кіфлик, читайте далі. Прийшло. Ну, чекав, бися вказав вам на стрімові. Тебе там задержка чи минута, це 2 даже. Що то там так тихо? Владю, ти ся нагоду не виключив? Ні, тусь. Ну ти з такими донатами дуже забавиш.
Заходи вже сюди, будемося снігом метати. Інтересно, а так можна кого вбити? Як снігом. Ясно, я вже пропустив той момент. Пропустився? Я його можу заново. А ну чекай. Ні, я вже поздно, я вже виключив браузер. А, вже добре. потім в записі. Добре. Там, коротше, що я не розумів. Там сись віджет так налажений. І з тим... Банан. Айно, з тим бананом. І я не знав, це то можна як поміняти. Та, наскільки знав, уже в деяких других тих програмах на донату ти можеш поміняти. Там майже і в дяці теж можеш, в теорії. як Та, мінімум. в теорії так. То мені видав і політа треба буде пак зазвідати. Ож. Мгм. Бо він з тим май знає. Ладік пішов гет. Бачу го. Мене щось откапчило, деколи так періодично знає бути, що я тут окапчуюся. Може в тебе І то давай слабий сигнал? Та ні, в мене напряму підключений інтернет до комп'ютера. Напряму? Ож, Ну. в тебе шнур іде так у інтернет. Я така велика межгалактична істота, називається інтернет прямо і у голову. Айно. То я ще ся мучу з всякими посередниками, з провайдерами. То мені ще мусить терпіти Київстар. Та бів знає, у кого вони ще купують інтернет. То по карточці? Тебе не безлімітний? Ні, не ож з телефона, по трафіку безлімітний. Воно там так фунгує, ож ти се береш гіби домашній інтернет. Ну, то ще коли підключав, не пам'ятаю, роки назад. Ож берешся домашній інтернет і дістаєш ще сім-карту. Просто. Ти дістаєш навіть кіт не хочеш. Там то так було. То я й кажу. Ну, ти ся вже прикапчав, вижу. А ну найникав, де ти по карті. А, ти Де, вон дома? там горі, дома, айно. То ти будеш через пекло сюди мені йти. Ну. Ну та никай, сокоти, сніг убися не Ага. потопив. Щось вже вводжу другий раз пароль. Щось я забув пароль, це що? А, ясно, все, да. Добре. Неправильно вводив просто. Та зато тебе відкапчувало, ні? Ні, теперка откапчувала, а до того не откапчувала щось просто так. Угу. Так, теперка откапчувала через те, що я паролі пудло вводив. Угу. А до того... Ну, все, у мене... successful. Супер. У мене ще то. Був такий план. У мене ще Сніжні був війни. такий план. Крім сніжних воїн, я хотів чинити. Йой. Я ненароком ударив пчолу. Тепер вони на мене злі. Лист, я буде пасічник. Чи я вмирав? Ну все, так Ні, і я не треба. вмру. Інтересно, вони ся колись успокоять. Но... Я їм не вмруть, ні? Кінець вкусить, та не умре. Ні, все, успокоїлися. Повинно ся успокоїли, повинно ще ні. Там, Айбо- там кінь далеко од них відбіжиш. І наумела. Капець. Укусила тя? Бо я недобрий газда. Та мене не єдна укусила, мене пару укусили. То Все. виходить, які ті пару укусили, те пару мали і здохнути. Ну, логічно так ся получа тайно. Ну, мені ся йде то, що вже добрі. Я їм хотів насадити нових косиць, приніс їм нові косиці. А там міста не було, знаєш. Та мусив їм пару тих видонадіти. Мусив їм Вони тебе покусали за те, що ти косиці поламав? Ні, я хотів уломити косицю нерелевантну. Ага. А попав із Та повчелі? пана Тируського. Зась. Божечку, я зась. Бо тепер їм ще двох випустив. Все, я ся лишав. Іде. Пчела до нього мало до хижі не залетіла.
Коротше, в мене в руках був сніжок, і я хотів закрити двері, я верх снігом у пчолу, і зась вони почали мене їсти. Господичку. Все, я почекав, доки тюнися успокоїть маленько. На місці тих пчол я би перейшов у пасіку того Юрка. Сніг відкладу геть. Сніг відкладу геть, іду їх множити. Моження пробачать. Нати, косички. Радуйтеся. Я їм хотів файних косиць ще насадити. Ще навмела. Не знав, як то. Може їм деколи, знаєш, мало міста, і вони... У мене пару раз таке було, аж пчола застрявала між двома уликами, гіби, знаєш, углом так ся чимсала у камак і вмирала. Я доки то не запримітив, та думаю, може хтось ходить до мене нарочно убивати моїх пчол. А далі порозумів, що видав просто розміщення такое дурное було уликів. Це такий перший раз чув. Знав, уже така фішка, що якийсь дуже много там якихось мобу в одному блокові, то вони починають здихати. Айно, і це айно, що у них колізії ся починають гиби, то вони одно другого б'ють. Сяко я теж знав. Або той мало не тот трафунок, той пчола просто такое, знаєш, гиби учерлася у край блока і просто діставала демедж від того блока. Знаєш, і це таке, коли ти сядеш на коня у місності, де висота лише 2 блоки. Кінця у 2 блоках стає, а ти кінь зверху сідеш, то ти просто починаєш діставати шкоду. Мені сяде, це якась така ситуація. Все, я йду геть. Я маленько задобрив пчол, я їх помножив. Який коня той овець? Не повтікали ще? Ой, тут спочиває наш песик Бундіко. Він десь пропав, мого дуже символічно похоронили насправді. А ніхто нікого не покликали на похорон? То приватно, знаєш. Тось ми хотіли його загребсти самі. І то було насправді дуже весело. Так, тут нам є кінь, ямко. Файно ся плодять мухомори. І з чим не пробував із мухоморів поливку варити. Ну, а взагалі... Йой, тебе зась вивело? Я знав омочка смачна, бо мені матю давав. Що? Свиня? Кажу... У мене дома? Що? Як? Котя сюди пустив. Де гет? Де гет? Можеш свиню потручати, так? Ну, а що з омочку? Та давав мій мать, коли прийшов на сервер, та давав мені смачну омочку. Та й все. Угу. Та й конець історії. Тебе, вижу, зась вивело з сервера. Мусимося перелодовувати комп'ютер, бо щось не зависло. Та учини та басіста вчинив. Покладь генерування лише на 4 блоки від тебе, та й буде порядок. Ти не буде виснути. Я пам'ятаю, то було дуже весело. Я його привів з Агрунь, стали ми там на краю, кажу: Никей, видиш там обсерваторію? Він каже, я ніч не вижу, у мене рендер на 4 блоки. Буду сліпой мача. Айно. Ну, пак не на 4 блока, а на 4 чанки, я так розумів. Чанки, ну. І один чанк то 15 блоків. І щось таке. Там, якби 4 блоки від себе лише рендерило, то було домак, знаєш, в густому туманові. Там хіба добрі тямлю мінімально, але 2 чанки. Ну, у мене є ще один квест. Кроме Сніжних воїн, я ще хотів покласти ферму ферму лави. Сутуня тут і сталактіти, це сталагміти, це як це вони кличуть.
Або. О, Епен ще прийду до тята, вкажу, як там робити тот механізм на фарму бамбуса, тросника. А мені то раз не треба. Мені раз треба лаву. Ні, дякую за поміч, або я хочу до того дійти сам. Я чисто вкажу і все, і піду. Мені то не треба. Ні, давай. Там типу по страву... Ануш. Там типу страву такий, знаєш, як це називає? Коли облаки там такі вказують на демонстрації. Такі, типу, знаєш, розділені. Пополам розрізані. Ну, я розумів, за що кажеш. Ну, айбоникай, я хочу до того дійти сам. Я сам порозумів, як фунгує ферма лави, і я то порозумів лише тоді, коли я порозумів, на що я тут у лаву можу хоснувати. Розумієш? А ти мені тепер розказуєш за ферму бамбуса, а що я з тим буду чинити? Я просто не розумію, як ти там хочеш порозумітися у механізмові, бо механізми то вже прям, серйозне діло. То ж треба прям читати, да, що. Пак, із цим абсолютно согласний. Айбо, аби зачати тут ті механізми розуміти, треба раз порозуміти, на що воно мені гонно бити взагалі треба. Торгувати з деким, такому робити. Туйся вже ні з ким токмити. Так, я видав... А такий Соломон 2. А от Соломон 3. Не треба тобі такої? Не знаю, буду видіти. Я собі потих розширяв півницю. І буду се класти ферму лави таку і ту, де у мене цех на випалювання. У мене тут штовс шпорів стоїть. І видав, лаву буде раціонально десь коло них таку й держати, ні? О, а інтересно, це можна так зробити механізмом, або то та лава сама забирала у відра і переносилася на фарму автоматичного пеца. Ну, ти вже дуже придумав собі. Тож я прям... Я там позирав, когось вже строїв таку, будував таку фарму. Так, дуже гонно бити. Я видів у Ріблея, помню, він до себе вводив у гості. А, ну. Йой, до них теж треба буде зайти. Видів у того, у Марковича, там у них теж було на базі щось похоже майже на фарму, ой, на фарму, на автоматичний шпор. Автоматичний шпор аж сам уся кладе? Це що? Там часто кладеш ресурси, які треба пережарити, і далі в ладі просто вже забереш пережарені. Гібонично не треба буде тобі розкладувати. Поняв. Значить там стоїть якийсь тивчир, з якого то паде в шпор, а під шпором має стояти ще якийсь тивчир, з якого то вже паде у другу ладу. Ай-яй-яй. Лиш да, як має автоматизовано. Ай-ай-ай. Угу, порозумів. Ну, видиш, теоретично до такого може дійти і самому. Ну, теоретично. Може дійти по навілам тому, що такось захотіти, або якось самому то почати робити. Я бог знаю, як то може робити. Видиш, такое захотіти, значить, аби такое захотіти, треба знати, на що то основати. Ож, ти часто щось випалюєш, йо? І ти думаєш, ну, слухай, треба то якось автоматизувати, бо я много часу трачу на то випалювання. Сяк. Розумієш, за що кажу? Чекай, не розумів, бо ввожу пароль. Ввожу пароль. А що я пробував поїсти? Наприклад, часто щось у шпорі випалював. Ну. І мене зачинать задримбувати, то фурт вручну накладувати. І лише тоді я розумів, що я то хочу деяк оптимізувати, деяк то автоматизувати. А доки мене то не задримати, я не начну то робити. Розумієш? Ну, тепер, значить, туйки будемо пробувати чинити тут. А чом Епен тебе то має додромбати? А чом іншак не? А як іншак? Ну, бо просто такі механізми пробуєш робити, типу, щось там мудрувати із електрикою
редстоунову. З чим не пробував? Ні. Ну, може на нього надійде. Може на нього надійде. Бо хіба то капець тяжка тема, то редстоун, ну. Обично там на серверах там киділем буде із 20 людей, один-двоє. Кіт буде так, що там все займати редстоуном, то вже благо. Ну, то треба знати електрику, там гиби правила тут і самі фунгують. Ай-яй-яй, такой, ну. Фаза там, тому подобне. Ну, іпін. Фази може там не аж так, або логічні сигнали ходять. Можеш провести таку, ай. Ай, ну. Так, а ну чекай. Ти вже туй? Я стану АФК, іду се водички наберу. Добрі. Тоді поки що даш, то буду говорити там із тими. Ні, я тебе замучу. Добрі. Ну все, добре, якраз поки дойдеш, то я там уже пройду до тебе на базу. Ну, я ся вернув, і тебе вже буде чути. Так. Ти щось не з Києва тут розчековано, обично знаєш бути подовше. Я епін воду просто набрав. Ага. Я се низьки чай не чиню. Блін, не знав, мав тільки аршу, чекан, блін, думав, що ще, може, дещо треба було взяти. Не знав, чого ми сись не обновлять банер. Короче, все, біжу. Козовий банер. Ну пак, заверіть ми двічі по 6 гривнів. А у мене на стрімові є банер, ось, збираємо на трумбету. Тільки-то процентів. А нося не обновив, а не знав чого. Ось цифра ся там не добавила. А, то ви такий знову там даш хтось таку там не поклав галочку, а ще яку біду. Коби я знав, чоловіче, коби я знав. Так, стоп, все, не туйся, туй має бути. Все, я вже біжу, зараз через 3 минути десь буду. Угу. Я вже знайшов місто, де у мене буде фарма лави. Ще не знав, правда, видки, які буду носити. Можеш там собі вчинити таку баню. Як мінімум. То в мене є баня, бо я там ще не знаходив Лаву. Іпінці не знаходив лаву близько. Ага. Як би то зробити красиво? За перше мені треба котли. О, Треба я желізо. по дереву, бо мені то теж була, не похибіла. То по дереву, як це все робить? Угу. Тобі на то треба то дріпстоун. Треба ти... Як це ото чинить? Ні, не сяк. Котел сяк. Ай, ну сяк. Кіко ми треба? 3, 4 хоч. 4 котли мечі доста буде. То, так, ми ся видить. Два, 3, 4. Отсяк. Попут стіну. Значить, над ними мені треба один. Там любий блок можеш класти, на кіку я тямлю.
Значить. Ага, а ну це доста глибоко буде. Може ще найну прокопати в долину. А в ті сести сати зверху. На всякий. Капець, блін, так не мерігує тільки бігти по тому тунелі своєму. Ну. Ти си вибрав, де жити. Сам схотів, ну ясно. Я ти казав, що там сніг є майблизько. А ти ні, я знав, де я йду. Тут сніг був зайнятий. Тот сніг був зайнятий? Угу. Я хіба хотів собі такий котел. Відвіз там яка база там коло Іполіта. Він там собі хоче таку кругом аби у нього були гори. То бись много хотів. Та бо в мене така база і є. Що бо кругом мене гора. І Політушка зайшов. А я живу в такій долині. Чуєш, і Політе, пак я вже відкривав твій подарок. Я вже никав. Я просто раз не знав, що з ним чинити. Я там казав Мігальові, що там можеш вдівати голову, то був кампець в шоковий. Яке паскудство. І це, значить, у нього ти никаш через драконячі очі, по тобі тече драконяча кров. Добре. Іполіта, кітістуй та вже розказуй. Що з цим чинити? Що мені тепер з цим чинити? Обично роблять так, беруть рамочку, кладуть її кудись і туди кладуть всякі такі трофеї. Ну голову скелета теж вже надівав. Я просто не розумів, що мені з ним тепер чинити. Так. Значить, треба мені один пустий. Далі, тут буде лава. Іполіт, а як ти вбив голову скелета? Бо мені самому інтересно. Голову дракона я ще розумів як. А скелета? Хіба я знайшов в напливанні, я знав, це не спавнять так. Сяк. А де дріпстоун? Де мого поклав? О, знав де. Він треба вже вчинити ендерладу. У мене є. У мене навіть дві. Та я бо... Вона є на. І джукбокс знав. Можеш слухати музику. Броня на коня, теж очевидно. Ти де, Мигалю? Ага, виджу твою хижу. Пой долі. Чекай, найся роздуплю, де тут треба йти. Блін, бо я у вас тут в центрові такий туриста. Упознаєш, де моя хижа? Тепер переходжу через мост. Тут березовий. Угу. І зараз майже прийду до тебе через задній двор. Угу. Здоров. Зараз вона наче... О, господи. Я бачив, як пролагало, ти так телепортував нараз. Я якраз хочу казати, в мене так дорого розтукає весна, аж позирав, така голова виходить. Я позирав недавно палку таку, The Devil in Me, вона мала така хорорна. Дуже на те, чим похожий. Тож можна такі хорори робити з такою головою. Добре. Який ходить такий головастик, блях. Так, ні, мене Семерфелець, я знімав гет. А як ця вовця вилізла горі? Ти видиш? Вона полазила її, бо це як? Теоретично не мала би. Теоретично вона би не мала мочи по сьому вилізти. Вона може літати, може бережник їй продав крила. Все, я порішав проблему. Йой, проблема ту каламі з вашими пчолами і там капець. Такс. Ага, ти хочеш себе в бані зробити. Та я вже фактично доробив. Ага. Треба ми вчинити літру.
Чекай, а то ті сталагміти, вони не мають бути більші? Це не самі просто потім виростуть. Вони самі виростуть. Йой, Ага. що чиню? Сяк, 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 сяк. Так, так. Виджу, воду там уже капать. Ти там, типа, воду не наливав? Де вода цяпкати? Із лівого сталагміта цяпкала вода. А як ото? Я там воду не Не знаю. наливав. Ну, добре, дораз. А ну, де в тіма штука, до якої бані накопати блоку? Блоків чого? Та камінь. Обичний. А тобі треба много. Та я собі тільки пару буквально стак хоча б накоплю. Та стак бери безплатно, не видиш там каміння. Лада з камінням. Ага. Ти треба лише стак та бери. Все. Мені тут треба буде гарадичі ще вчинити і цьому. А горі треба буде наляти лаву. І все так просто? Айно. Туди горі треба наляти лаву. І я сяк спеціально то лишу, бо не можна було туди случайно залізти. Даже нарочно, бо не можна було туди залізти. Ну, я виникав, як воно фунгує у Юрка, і воно у нього ацяк. Просто аж вон. А я вон не дуже мав міста, пак не покладу у салаші з війцями, знаєш. Айно. А тут буде якраз добре ж. Узяв, у відро начеряв лави, у шпорту і поклав, та й порядок. Ні? Ну, в принципі. Що мені треба? Мені треба смерекові гарадичі, а в мене не є. Готових не є, добре. Значить. Сяк. Сяк. Ну, а тепер треба знайти саму лаву і перевірити, як воно буде фунгувати. Ой, мало тукала на себе одне відро. У мене відра суд. Ні, воду туди не ллі. Я ти дорос налю. Мені лаву туди треба. Так, у мене... Видиш? Цяпкала тепер. Я відео, що цяпкала вода. Я не знав, що з тим чинити. І чи треба мені з тим взагалі щось чинити. То майже ні. Та, вода не треба. Майже просто там із них так мовчано цяпкать вода. Угу. Так, у мене суд 2 відра. О, все, суд у мене 4 відра. Доста. Тепер треба йти знайти лаву. Не знаєш, де той лава недалеко? Далеко в мене дома хіба. Ні, у тебе з домів далеко буде нести. Та не знаю, може я буду йти через портал бережника в ад. Або там треба сюди як обезопасити. Що чиниш? Ще впасти треба, Мигалю. Ну, чекай, ну просто мені не показує, що ти в мене. А чо, урон це не наносить? Та без це сніг. А що, наноситься урон? Ну, висуня. Мій сніг наносить урон. Бо коли я дома. Тобі якийсь китайський сніг чуєш? Може ти камінням метав? Хіба так, ай? Та ні, ціле, я пам'ятаю, я шмаряв у курей, курей болить. А ну чекай, я йду на корові потестувати. Давай. Видиш, є демедж. Може той Friendly Fire виключений. Йоу, добре. Ні. Friendly Fire є. Дякую, Політушка, майся, дякую, що залетів, дякую за подарки, пак прийдемо тобі в гості. Так, і самі тут теж не любить, треба буде лампи накласти. Ну то пак по тому. Значить, пише Івануш, у нього коло ферми з желізом є лава. Ага. Туди йдемо. Пой туди на міст. А де в нього ферма з желізом? В тебе базі забавлюся прогрузку чанку, бо то кампець. Ну, у мене тут много всього, правда. Всяких пчол, пацят, о, матко руда, а не туди позрати не хочу. Буду задом іти. Чекайте, куди поліз. Ага. Бо у нього ще один дараб того. До бережника, Так, закрив.
Коло ферми з желізом, каже, є в нього там лава. У нього, ти видиш, теж така імпровізована штація. Взагалі була ідея... десь, тобто. Була ідея штреку вести і далі. Там, в принципі, вже і Женяся поселив. Треба його буде навіть прикапчати. А не маєте таку ідею якось як цвітом обозначати колію? Вітка? Хіба там типа зелена колія, червона. Мeh. Ну так чекай, так то нам єдна лава. Нам треба більше. Ти все видиш? Що, голем, Тобі нормально? Чуєш, у мене ще не такі були ферми голему, я вже привик. У мене були Безсердечний. Добре. Чуєш, туйники. ти що вбив пчол, барану, ти мені таке кажеш. За голем. Туйники, у нього так і готова ферма. Ага. Видиш? Ага. Ну, я фактично всякое саме чиню, просто під землю. Ану. Блях. Так, я дали за себе блоки заберу щось, так що не переживайте. Що забереш? Ну я тільки маленький стовп поклав, аби пообзирати згорі. Все, я набрав. Воно там теоретично має натечі ще, ні? Де? Тільки в тому... Я 3 блоки взяв. Ну, із озера ні, бо лавася не годна сама встановляти, то вода так годна. Угу, поняв. Тоді я візьму з цього, а воно там най нацяпкат. Добре, тоді, слухай, треба спати. Ну давай. У мене є постіль з собою. Та мене, добре, я тобі пишу АФК. Що, у тебе не є постелі з собою? Ти не сухтуєш носити з собою постіль? Ні. Думаю, там у тебе все перекантував на 1-2 ночі. Та в них і перекантувались ми ся у бережника. Пойме ляти лаву. Буде меникати, як воно фунгує. Чуєш, кінь тебе я з тобою поставив постіль, відро з молоком. У тебе там майже цілком інвентар зайнятий всяким. На всі случаї живота. Ну, руна тепер снігом в основному. Повесело, я не приніс сніг із собою. Ні, сіла, чого то урон це не наносить? Я думав, вроді не наноситься урон. Я не знав. От сніга. Колем баранам, так. Ну так просто не интересно, то и буде такий peaceful, но. Как бы пластмассовым снегом со шмаряями. Мені се этот пластмасовим снігом башки мені боліло, якщо. Ну. Ага. Та не переживай, я спеціально шмаряв перед тебе. Слухай, в мене є смажена вагря. Хоч рибу? Хоч перекусити? Риба ні, у мене є стак стейка. Мені не треба. Господи. Я рибу не їм. Ну добре. У мене алергія. Що, серйозно? З'їв їм фугу, то почало місце в голові крутити. А її можеш їсти? Я не пробував. Ну, попробуй, не видиш. Головне, просто, да, як не коло людей, бо дали пов'яй, що ти ходиш п'яний. Ну що, йдемо пробувати. Кампець. Деш никати? Так, чекай, ти де? Я заблудив. Та все тут дулі у мене. Ну? Ага. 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 А чого я вчинив 5? Мені треба Блін. 4. Сяк. А туй закласти. Сяк. А, ціле, на 4. Цяпка, ти видиш, Русе? Видиш, цяпку, ник. А не видиш? Тебе не вказує? Виджу, ну, вказує. Ну. Інтересно, це може Я думав, спече ну- який-то. Я думав, ноги бо бо через якийсь час почне цяпати, воно нараз. Так і нараз. Круто! Все, мені треба табличку зробити, що це ферма лави.
Спечися не можеш. А інтересно, ага, най. А кіно буде... Як це кличе, тот котел? Не порозумію, який котел? Ну, куди цяпкать лава? Як це кличе? Котел. Добре. Інтересно, як буде там лава накапана або на пів котла, та це буде наносити урон. Не знав. Ну, якраз протестуєш, самі дали поїш. Капець, а чому всі не вчені? Ага, добре, не буду казати. Ну що ти вже не любите? Все добре. Все добрі. Мене сяк на минулому стрімі і Політошка задрав. Коротше, каже мені уж, а чого ти там клинцаш тричі мишку, кіть можеш раз клинцнути? Я ся тому не розумів. Він мене вчив оптимізовувати. Я хотів за другий змінив. Я хотів за другий. О, добрий вечір. Добрий вечір, пане Галичанин. Ні, лава кажу, то ж не возобновляться. Ож, як і ви ті нові відро заберу, то воно там гибанина тече зась. Айбо, я там... Це можеш вже взяти. Я Челянникові в чатові об'ясняв. Айбо, кіть ту ситуацію сі дріпстоуни, то воно з цих сталагмітів цяпка, і де за півгодини воно нацяпкати повне відро, і получиться вже, 5 із 4. Айно. Всяко то фунгує. І це не я придумав, все я виникав у сусіда, та построїм собі сякое теж. Бо в мене той штовс шпорів, і, тяжко фурт глядати тільки угля, аби пекти, а мені треба було чинити кам'яної цигля, та я переплавлював много каміння, та, треба якось то автоматизовувати. Всяко то буде. Сесе теж може туди. Відкривав собі теж того чатами читати. Що там пишуть. Боюся теж здоровати з людьми, бо гені... О, що? Обернись. Позирай. Що? Кукай. Де? Уже. Компе, уже? Вау! Щось дуже шиковно. Може там протікає? Може нам треба втікати? Бо як все одно файно світить. Твої лампи не треба. Тут лава. Лава там файно, де ширило світла. Ну пак і тепер я, пане Галичанин, я і тепер гибен... Щось у горі там було. Воно там бризкало. Я і тепер не чиню так. Я не чиню якийсь кубик, куди заливав воно тут. Воно лише дякуючи дріпстоунові. І я, чесно, без поняття з якого, починаючи з якого патча воно сяк фунгує. Воно сяк фунгує і з водою. Коли сталагміту, то почало. Ото видав якраз десь послідній патч. Майже 1.18, 1.19, я не тям. Угу. Щось таке. Я почав бавити тямлю в 1.11. Я почав бавити буквально цей патч, який тепер видите. Ні, бо я почав бавити в 1.11 і далі перестав бавити і якраз тепер продовжив. Угу. Так що, виходить, теж вже тепер много чого не знав, прошуся там людей навчив. І вау, кампець, кількість всякого поміняло. Угу. Пройшло приблизно, не пам'ятаю, кілька років, 5. Це менше. Ого, 5 років? То дуже много. Я не знав, я якраз, просто не якраз цей пан, що мені тепер пише коментар, то він казав, що... Галичанин 256. Він казав, що давно тут не було такого геватра. Ж треба було якийсь блок зенда палити, аби хотів мати вічний огінь. Ай-яй, там треба було брати недорітовий блок, а далі кресалом його підпалити. Угу, щось таке. Бо недорітовий блок, він горить вічно. То хіба з другого блоку там огінь згоден там сам пропасти із часом. А далі хіба вічне. Пише Галичанин, кількість поміняла з версії 1.72, 1.75. Я тут її очі не відів видав. Ну там кампець, там кіть побзирати ті версії, то чисто буде такий калькулятор заходиш там. Чисто така Windows XP. Та візуально мені сьогодні там вже ніч не поміняло. Ні, текстурки інших випозірують, тепер вони безумно намного приятніше.
про око. Чим то годує. Угу. Не розумів, чого це все не фунгує. Чуєш, блін, треба було ти принести подарок. Є такий мішок от з фрута, я не знаю, як він потовмачений у нас. От того, Хоч почудовати свою фраїрку. Доста буде лиш намастити кіфлик, Є читайте такий далі. світящий. Короче, сквіт котрийся світить, і хіба взяти його чорнило, і клинцнути по текстові, текст буде все світити. І хіба його добрі буде видко вночі. Ну, не вночі, а завжди в темноті. Може, хіба ще таку рамочку, але посередиш, тебе така є рамочка для того, як це кличе. Бурговчак, є рамочка про бурговчак, а може вчинити таку окрему світячу рамочку. Айно, знав. У мене є сись... Де воно? Десь сьогодні тут було. Айно. Сись світячий тінтовий міщук. У мене воно є. Я просто з ним ніч не чинив. Я просто з ним ще ніч не чинив. Ай. І ще і ще, ну попробуй клиснути, попробуй, у тебе, я бачу, тут є барвник, фарбиво. Може, ну попробуй клиснути по такому текстові любим фарбилом. Ану. Пішло? Пішло. Правда, стало гірше. Ай. Треба вибрати такі світлі фарбила. Чекай. О, а в мене є біле. Нормально, а ну чекай. Або знаєш, бо таку березову таблиці, бо може перевав такий темний. Ну, теж так собі. Стало лише гірше. А ну чекай, в мене є чорне, я верну гибило. Нормально. Так ліпше, ну. Ну, експеримент теж важливо. Тука так собі. Прям чекав, коли буде така нормальна обнова, коли то вже такої буде нормально позірувати. Так, тут перше відро набирав. Що вже не знає. Відко теж вже давно бавив. Так що, уже ніч не знаєш. Значить, тепер ми сируні. Бо видиш, я місяць бавлю, та я ся навчив чинити ферму лави. Ну не в руку, бо я теж вже бавлю, получається, давно, а ферму лави ще не видів. Не, видів часто у Юрка там майже, а бачиш ще декого. Так, я хочу маленько апгрейднути хижу. Мене задрали сісі. Мене маленько задрали сісі факлів сяду, я си хочу лампи накласти. Ага. А знаєш, там ще можеш відчинити такі вілоньки не лим жовті, а можеш, аби вони були ще й голубі. Це сині. Чуєм за такое, не знав, як то зробити, та й раз не будуся з тим розбирати. Чесно, я теж не знав, як це зробити. То треба факлю, таку теж синю. Блін. Так, туйня 23 лампи, значить. Say that. Тут вже нормально. Знаєш, про них ще може такий вчинити ланс, аби хочеш, аби вони висіли мало ниже. Знав, но не треба ми раз. Ту єдної доста. Але епен у мене в хижі, бо одні вілоньки так висять, бо руно в потолкові, другі мало ниже на лансові. Бачите? Ой, там ніч. Треба йти спати. Ага, секунду. Я б ліпше поспав десь коло вас, на всякий пожарний, я б їм дали то. Поклігай. Але не треба мені було бігти 30 кілометрів. Лігай, не є біда. Ні, я безумно, аж з вілоньками буде обзірвати благородніше. Ще бо ти тільки такий камінь замінити не даш на друге. То за що? Ну, бо камінь, бурговчак замінити, бо жуєш чисто у бані. Це ні. Це був в полубані, ой, як то. І жуєш хобіт. Та нормально. Мені ся тут доста любить. Бо
Ну так по-домашньому. Що казати, я теж люблю жити в той... Ти там взагалі на вулиці жив. Та я бачив, і Політушка спить просто під дождем. Ну, чекай, я жив нараз уже Ти де? там... Я тільки я обійшов хижу, зробив їм обход. Я йду ще на другому штокові та й на третьому світла поміняти. Бо в мене тут всяде самі факлі. Ні, нормально, нормально. І було таке є, ось чинити собі базу ресурсу саме удобніше в бані, а не таку робити окрему хижу. Просто хижа то просто не практично. Хижа чисто на параду, там буде, як перед сусідами то... Ну так у мене якраз є сіся хижа напереди. Ну то й все, правильно. Хіба ресурси на першому штокові, ай? Етаж то шток? На першому штокові ресурсу, а там горішні штоки чисто так на парадобу позирати на сусіду з третього поверха. Позирати, що він там себе робить на загородці. Так, командувати. А тяжко було вчинити ту фану руснацьку? Ні, насправді дуже легко. Чим їм порозумів, якся з тими кроснами нараблять, все, на секунді. Ага. А там хіба я позирав є туторіал на ютубі, або я подумав, може він такий тяжкий. Не, а ти можу вказати, як це то робить, тут супер легко. Можеш собі пак тих фан начинити до блуду. Бивись у загруни. О, здоров. Бивись у загруни. Там я всяду понакладував фани всякі. А тепер ми не в загруні? Ні. Ми тепер не в загруні, ми у мене дома. Це геть другий сурдик, чоловіче. Ай? Ну, каже, я тільки вас не орієнтував. Це... Я туриста. І це церковний берег. Тут церков. Церков? Де? Ну, так як де? Ники, так за мною хожу. Ники, оці ті видко. А, ціле Томашова. А, Ай, ну, ну, мені ай, не ну. видко, бо я собі скрутив. Пой сюди, пой сюди. Треба мати ключ. Чекай, де? Щас. Ти де пропав? А, все, виджу. Іду. У нас такий тут церква на березі. Томашову церкву я видів. Я ся удивив, наскільки вона файно вийшла. Вона дуже реалістична, айно. То хіба не пусті коментарі, бо я не знав, як це... Що чиниш? Я видів там, як ви там планували таке вчинити, і я думав, що воно буде намного менше реалістично, чим є тепер. Так вона поранна получилася. Серйозно, я навіть знав людей, яку сесю церкву по-справдішню виділи і казали, ось сила, ось. Получилося, ге має бути. Ну. Ну, хресто файні. Я якраз не знав, як вони тут і хрести вчинили. Я не розумів, що то. Воно визира... Бо то такі чекай, а як у Томаша, Томаш казав, що він перший раз бавить. Він що вже був в ендові? Ні. Бо такі ендер-павлички їх можеш отримати чисто в ендові. А, ну ще майже може їх купити від селянину. Ну пак, ресурси на церкву допомагали йому точно збирати Петро і там The Willow, це коще там був. Або Томаш Іпен строїв. Томаш Іпен строїв. Все, єно що знав. А так треба його було звідати, доки той був, бо його вже не є. Ти теж тямлю, він мені розказував, він построїв спершу в креативові, а далі вже це взяв тука. Ну, ми тут свічок поназапалювали. Ай, ну да, котрі позагашувалися, не знав чого. А я кресало не взяв. Ну то не біда. А тут ті свічки, їх тяжко дуже достати, то там треба йти до того варташа, дому. В смислі? Сесі свічки ся чинять із воска, я тебе прошу. Та добрі... І сі на які никаш. Бо чисто воск і фарбила, ай? Воск та й нитка, тоді дістаєш просту свічку ацяку. А далі вже фарбивом готову свічку фарбиш на що хочеш. Ага, бо я їх часто тепер перше раз увидів, коли я ходив туди до варташа. Ну, та я не просто так сесь путик тую чинив, і се путик до штації. Та я гиби штацію клав даже не собі під хижу, а й під церкву, видиш? Тут який маленький артефакт такий. А, ну то я пам'ятаю, я то читав в чатові. Бо дуже паранна штація получилася, мені ся дуже любить. Штація така файна, уютна.
Айно, сидіти. У Загруні, коротше, таги в будь-якому великому На вароші. штаті свій возик. Уже забрали, вже забрали. У Загруні поклали на штації теж таке відро на сміття, і там, коротше, бомж у ньому ся фурт риє. Бомж, котрий? Ну, я посюди. Чекай, йду, мало звісно. Поклав їм Ага, сякое ти відро на сміття, Ага. там на Компост, штації. ну. Та фурт приходить якийсь чоловік та грабаться в ньому. Ага. Поняв. А що, то вже не можеш, то вже не можеш залізти. О, все, можеш, позирай. Навіс? Можу в нього Знаєш, залізти. ти можеш? Айно. Знаєш, короче, просто маєш, може, тільки з собою таку туту, не калітку, а знаєш таку, як це кличе? Що, двері, тичку, що ти треба? То або двері, або не двері. Капурку? Такі, але, як це кличе? Це проласувати, прозір. Ну, чекай, я вам поламлю і далі верну. Щось тобі кажу. Тож можеш це в тому заперти? Або ти видав не покладеш. Воно ся не покладе, бо там блок зайнятий табличкою на сміття. Ай, бляха. А ну туди вкладу в другий бок. Так, я позирав, то посіраю дуже смішно. Так, ну. Ага. Таблетку треба спершу покласти, але заліз. Все нормально. Ти там лежиш. Блін, а не годині покукати на FPS. Коня. Видкотя крутить тобою, лиш стремляти руки та й голова вон. Сторчать, ай. А, все, видю. Та бо я тебе відкрив. Добре, покладь відро на місто. Я йду до міщі, докладу світло. Бо в нього хижі було поранно. Та й туй вонкові сесі теж треба перекласти. Я знав, що з цим учинити. Так, чекай, то куди треба тепер Йой. піти? Ага, все, поняв, знаєш. Не кажучи, куди тобі треба. Все. До тебе, все йду. Вже знайшов. Ну все, вже буду все мало ліпше тут вас орієнтувати. Бо бляха, до того треба було мені часто в карту позиряти. На ту динамічну. Угу. Ну слухайте, що ти там так і не поняв. Не думалися там робити такі окремі цвіти про колії, бо там зелена відка колії, галузка, червона. Розумію, за що кажеш. Воно фактично вже буде. Одна сіра, а друга ся чорна кладе вже в процесу, який тісь не видів. Ні, що не видів. І хіба дали скучинеш карту, і хіба може було на карті там позирати, хіба де зелена колія, де червона. Може хіба як так покласти коло тих колій, де з боку. Не знав, як ото буде фунгувати, бо я з тими картами не знав наробляти. Ото Петро казав, що зробить. Або коли то буде, та як ото буде, не знаємо. Зачнемо з того, що Петра тепер світла не є. Сочувствую. Ну. Сочувствую. Ну, кабо то було так легко. Так, мені треба городину. О, чуєш, тебе тільки накапала знову лава. Супер. О, смерековий плит. Супер. Кулько бавлю, або там їм чинив карту пару раз, дуже якось то було ж таке муторно про мене. Так, то ти вже голі згоряй. Це де ти? Ні, я вонка, мені треба туди що вчинити. Це у тебе тут, блін, 30 входу, 30. Що таке має бути? Ну, пак як 30 входу? Один основний сись до мене до мій епін. А тот задній, то такий скорше гостьовий. Чекай, а що то такий заплут тут висить над косицю? А то так має бути. Я не пам'ятаю, на щось ми то вчинили. Ну, то там так мало бути. Обувна не росла більше? Або не росла, бо ж... Ні, ото видав з позадовиць. Були у нас тут війці, то вони туди горі вилізали, та ми видав їм там загородили. На розу?
Ну, вони через розу проходили, а через плит не гонни, знаєш? Досить чудно, бо плота маленького мало вовше, чим ходять обично вовці. Не знав, або зафунгувало. Добре, повіряємо на слово. Так, Міся щось не любить, а це все вуглове. То може таку треба вчинити плут із такого ж каміння. Цегляного. Там ще то. Придумуюсь вже, де класти собі тільки нові фано. Ай, ну, я просто у бока то-то. Ага, кром хижі. Угу. Ага, ціле, ну виджу, ну пішов уже. Пішов уже новий шорик. Порадити хижу, О. то інтересно. А що то добавили нові картину. Виджу, маю штука в хижі картину, яку я ще ніколи не бачив, ну я покукав. Мені сяде, що якийсь домак рандом. То рандом, бо я таку картину ще не бачив. Або добавили деякі нові, і з новими обновами. Пацятку тука такої смішної, ну. Ай, Може, ну, було то давно. пацяв, то вообще кампець, я не знав, як ото фунгує. Мені такое паця ще не раз не попадало. І все Олька ту і клала всю картину. Мгм. Мені паця не попадало нігде. Мені що ще дуже залежить, ну, від міста, кілько є міста на то, на саму картину. Так, є так. Безумно, що ж два блоки картин на 4 не стане. Угу. Бо є тільки визначені шаблонами картину, і вони в якомусь рандомному порядку випадають. Ну, раз визира, то що так. Файно. Ага. Що? Не, поздрав. За ким? За тобою. Поздрав за за архітектурним позором Михайла Кушницького. Ага, видю, маєш цегляну стріху, Угу. половку хижі із бурковчака, половку із цегляного каміння. Ну, то так сталося просто споза того ж, які ресурси були якоїсь строїла хижа. Ясно. Воно б теоретично хотіло зліпшитися, або я з тим ніч не вчиню. Ще не дійшли руки. Та й не дойдуть. Знаєш, я собі просто вже поклав пару нових хижів, та й готово. А знаєте, це вже тільки мільярдер має много віл своїх. Ну, почти, я тобі указував третю обсерваторію. Ото навіть не обсерваторія, ото якийсь, не знав. Я не тямлю. То просто Пам'ять. пам'ят... Я не тямлю, ти мені вказав. той пам'ятник людських жадностей, я б так купую. Яке може бути скупим і нефайним. То вона хіба така із Бурговчака? Вона по-багатому. Я ти так купую. Не із Бурговчака? Не з Бурговчака. А, значить... Дораз підемо і поникаємо. Ага. А то та хижа із леда то Бережникова? Котра хижа? Тут я зайшов на такий муст із скла. Ай, ну, ота збоку за порталом, ото Бережникова. Ага. Чуєш, а в тебе тільки горшак случайно не переверне? Де? Він хіба тільки стоїть так на скловій панелі. А, ні, нормально. Бляха, упав їм пана до грома ще. Добре, що щось не розбив. Добре, що у вас тільки для алігатору вода є, там не повезло.
Тебе є вже така неприступний замок. Хіба там гров зводив кругом нього. Ні, ці лише файно, що ввели такі вілоньки, бо до того люди ся кампець мірігували, аби деяку сфантазірувати вілоньку таку. Бо якоїсь світло інтересне має придумати. Бо до того були такі хіба лампа вілонька, така чисто в блок. Та випозірувало то маленько так, колхозно. Тепер з тими двома, намного ліпше випозірує. Хіба що, знаєш, якби ще таку люстру придумав, то цілком би було по-багатому. Якраз Епенблок було б в твою обсерваторію. Горі там що можеш? Можеш залізти? Ні. Добре, не буду лізти. Там їм ти шмарив блок, який мені впав. А, добре. Так, а ну кількося годин? Це лише одна година на тому. 17-22. А ну, я вчиню ще пару вілоньок та піду декорувати ще й ту свою обсерваторію. Так, то більше таких бо ніяких таких планів не маєш, а й общих. Таких і така штрека, а ще дощ. Ні. Або типу мав строїти, будувати. Ти хочеш щось чинити? В принципі, можеш. Да, що таке? Чесно, я не знав, чим тебе так озадачити. Давай, салатний, то бо вийшла така ігра на одного. Хіба такі проекти придумувати. Гештрека. Ні, пак ти можеш попробувати ту штреку до себе потягнути. Бо то буде нереально великий проект. Попробувати, або щось пробувати не хочу. Ото многом легше буде до Лазоріка, айно. Так, ну пойме, отут обсерваторію. Видав? А ну найпонько. Пошли, ай, чекай туди. Вже. Вау, вже дві нацяпкали, супер. Блін, треба собі теж таку вчинити. Я мав сталагміту, сталактиту, якби котел. Він недорогий. 7 желізачий. Так, то куди треба йти? То треба йти в церкву, ай? Пак не мусить навіть через церкву йти, тут в мене капурка є май близько. То ми просто обоє закриваємо. Аж прегалантний челянник. Ай-яй-яй. То в даку із... та чекайте, а тут увидів. Айно. Ну, видиш, там пише Челеницька обсерваторія номер 3. Ага. А чекай, то видко є оця із цегляного каменя, а є видко ще із бурговчика, ай? Це ні? Ні, у мене не є обсерваторії з самого Бурговчика. То може дако другого, я так увидів. Може бути. Господи. А десь утік? Обсервіруєш? Не, я вже пішов кругом, зробив обход. А? І що тільки обсервіруєш в твоїй обсерваторії. Ну, та поникаш. Порозирашся. Десь. Правда, не знав, це я це можу покупити, да, що в своїй пудри гачанка. Є такий момент. Ну добре, я так, гостьова. Ліземо горі, давно. Я тільки був кукером. Взяємось один. Угу. Так. Я хіба зараз залізу максимально горі, а включу, як це кличе, дистанція доникування на чанку. Хіба казав мені тот Петро, штука сервером ограничена на 10 чанку. Виджу громозвод маєш. Угу. Все, помалися, наче над мене територія. Терен про туто. Промальовувати? Ну. Але... Ага, то я видко із атову башню перепутовим. Я тільки виджу таку башню із Бурговчика. Це ні. Там десь є. Ага, файно. Церква, в тебе тільки файно церква видко 2. 2? А де друга? Ну. Десь епен коло
Ну ту, котру ти мені вказував, коло неї є ще одна. Так, Не знав? чекай, лізу тобі, бо. А ти де? Чуєш, чоловіче, тебе тут коло хижі церков є, то я її не видів, що ніколи. А ти де? Ти геть горі? Ну, на самій горі, максимально горі залізем. Там, де літра. Ставимо ще, А, все, вижу. ставимо ще на громозавод, який дарить в мене ґрунта. Мені все не приказує. А, Ну, ну ж там тут є. церква, а за церкву то хижа Сандера, то не церква. А, то хижа. То просто хижа. Вона просто, видиш, із таких самих матеріалів вся клала, та приблизно в той самий ну, час вся при тім Я клала. подумав, у 1600. 1892 це віку має. Так, треба піти спати. Добре, йдемо. Я тут достану зараз АФК. Хибить ми ще желізо. Тут не вся Треба домовіленька знаю, понаклав. Що придумати таку, я тобі може як в тузовщині. У нашу Вікіпедії там чи є, ні? Даш то написано про ту церкву. Айно, щось має бути. А що бись хотів? Ти можеш хіба таку часто назву кинути на вікі. Там в табличці написати, аби могли перейти та покукати, даш то прочитати, їм буде інтересно. Там щось було написано. Коротше, мені треба ще желіза. Я мушу йти до мій. Ти де? Я тільки се спускав. Я мушу йти до мій, забрати ще желіза, бо хочу ще начинити вілоньки. Бо тут ще подак, де. Ну, коротше, хибитиме. Повного тут треба. Чуєш, я тільки приніс із свого скіпці, а не треба тобі так, де можна їх посадити? Скіпці На чого? вулиці йдем. Обичного дуба. А, мені такої не треба. А. І з цим проблем не є. Блін, треба було обзирати того із там якраз. Ось із обсерваторії, де тут треба посадити. Я бо так в звичайному порядку так не покладу. Кіця прозираш кругом, та увидиш, що з простим дубом проблем точно не є. Він тут і росте всяде. Та і з темним вже теж. Я темного дуба вже теж понасаджував. Айно. Я навіть джунглове дерево мав. Джунгловий, ага, ну ай-яй. Коротше, дораз си вчиню ще пару сих вілоньок, а далі тя повезу на свою секретну рибацьку хишку. А, чуєш, я ще ніколи я ще ніколи ся не віз по новій штреці. Домак? Та мусиме. По новині? Мусиме си туди ще дати то. Іпен якраз покукав на того на голема. О, точно, точно. Все, дораз, ідемеся вести, Так. Я лиш чиню вілоньки. Тука хижа така літать коло хижі Сандера. Це там не коло хижі Сандер. А, це коло хижі Сандера. Коло хижі Сандера і храма Томашового. Хижа така інтересна літать. Ай, ну, тут узнав. Або не знав, що з ним робити. Вона ся мені не любить. Ну що, робимо мітинг, потім бізнес. Просто я не знав, хто там живе. Я б напряму повів, слухай. Там ані дверей не є, там діра у потолкові, там аж ніхто там не живе. Ні, там когось живе, у нього просто реальна хишка з ресурсами спрятана. Я знав, де вона. Ладно, тука пец, кажу, пец тука ходить коло неї. Все, буду мати тепер пса. А, не можу мати пса, бо не мав пустки. Я його часто покормив, а я босить. Ну, добре. Мав вдома доста інкубаторських псу. Йой, бляха-муха, чекай, бо в мене там огонь, бляха, вже майже згорів, йо-моє. Огінь? А, огінь. Йой, біжи. Все, забавився, зараз майже треба буде другий раз розкладувати. Біжи, нас короникай. Прибіжу лимчастого ванника в пристройку, коло котрої то хижі така пристройка, тука вижує. Не і стану і дорос. Ай, ну стань десь АФК, бо тя ніко не кивав, як і що ляжу спати. Так, АФК. Все.
Ну та що, чате, розказуйте. Що у вас низько інтересного? Така неділя получилася в мене курта. Тяжком дуже спав спозад Мацурію. Так, а той сесі видав найсвітять дали, ні? Ватні ліпше зняти. Так, там горі видав не получиться. Тут ще так само треба. Всяк нормально буде. Сесі на углах туди не стоїть. Ну, то бися ще дочекати вечора, або поникати, як воно буде визирати насправді. Так, тут все добрі, тут не все пообставало всякое сміттяще. Ну, обсерваторія доста файна. Ну, а буникаємо, правді, очі, це не тільки обсерваторія, а тільки просто приватний замок. Величезний, помпезний. Не знаю, мало би мені бути за нього ганьба видав. Все, я тука. Здоров, що там огінь? Все добрі? Коротше, кивнув ще майже минут 10-15, щоб вам поговорив з тобою, то все, вже будемо воюємо без огня. Ясно. Другий раз класт. По двері здоров, нормально все там? Ну, Ай, там добре. якраз там було пару граніку. Я тебе додораз буду нагадувати, коли треба йти за огнем. Ай, добре. Так, а ну. Що у нас там з лампами дали? Нормально? Там є на. Я би хотів пак десь дочекати, може, вечора, поникати, як це все світить. Ага, добре. Так, то мені треба й там все виджу твою ферму. Я був зайшов сюди, коли Мішко клав коло церкви хрест. Римо-католицький, це православний. Чекай, то не коло церкви. Римо-католицький. То не коло церкви, чуєш. Коло. А, ні, коло того, коло вашої общої казарми. Ай, ну то коло тої казарми було. Коло того барака, ну. Там є. Я туди там зайшов перший раз, ну. Тут де ще не було Optifine на ту версію, то я далі вирішив. А ти сам не хоснуєш Optifine? Ні. Я просто не розумів, на що він мені. Я єдно, що лиш відів, аж скло чиниться там єдним дарабом. Або я не знав, на кілько то вигодно. Бо Optifine тобі оптимізує ліпше мавку, і вона буде в тебе ліпше робити, буде производительніше. Аж банально буде менше лагати, айно. Ай-яй, повиситься FPS, бо то, що ти стрімиш, то тобі було б на хосен, бо обично стрімери їх основують Optifine шалеякі. Значить, треба буде попробувати. Ні. Файно. Тут і картину додають, ну, уют такий файний. Ну, мені ся полюбило, що є така можливість кастомізувати. А коли порозумів, що ти можеш свої образчики, як заліпити. У мене ще це не вийшло ані раз, бо там Петро чинив. Свої образчики, то вже мода. То вже модифікації, то вже не ванільна бавка. Ай-бай. Ні, Петро казав, що як можеш чинити і без того. І без?
прикладемо, а як ти можеш, я не знаю, от ти можеш. Ну, то по-любасу там треба якісь там ці модифікації, це ще якась біда. В ванільному Майнкрафтові такої не можеш вчити. Файно, тільки можеш тебе так в воду скакати горі із штреки. Я так робив, і мені дуже страшно. А це не пам'ятаю, ти казав, що ти до собою висоти, не? Я ся дуже був висоти і то. А кіт ще чуєш? Кіт ще з'їж рибу фугу, якраз залізеш горі, то вони ніби максимально реалістичні, що летяш, це можна не крутець. Я ще не пробував. А що буде кіті зім? Ну, я не умру, ні? Я не тямлю, коротше, у тебе включить отравлення, і я не тямлю, то хіба вроді, знаєш, до другий показчик холода в тебе зменшить до одної косточки їдіння. Угу. Ну я не умру. І буде тобі камера так ніби пливти. Буде ніби такий ефект. Так, чекай, я йду ляжу спати, бо то вже повногодин. Ай, бо ти не обреш, ти не обреш. Відім таку бавку. Люди придумали цю кастомну. Тож, називається якось п'яний стрілок, це як. Тож, бо коли в тебе накладений тут ефект робу, тобі треба перестрілювати з твоїм напарником. І бо з тим ефектом попаде, то ти виграв. Ось якийсь такий специфічний режим бавки, айно? Ну, то хіба кастомний, такі люди собі такі придумали в ванільному Майнкрафтові. На серверах. Обично таким селі вже немає. Треба буде теж таке придумати на серверові. Не знаю, мене вчора кликали бавити на ще один сервер. Я щось ніч не поняв, що вони там від мене хочуть. Тут як це кличе? Skyblock, Bedwars, це? Ну, момент, чекай, я поникав. Ні, Quick World. Тудоня кликали. Таке я теж не знав. Чекай, Quick World, того не буде чисто назвати такого сервера окремо. А я кажу про режим бавки. Є такі режими Bedwars, Skywars. Ага, я чесно не знав. Все, поняв. Я не знав, який там режим у них. Я ся в тому сильно не розумів. Єдно, що ти можу оповісти, що у них там гроші суд. Це те, що ти хотів просто. Я за тебе нагадав, що там суд гроші. Там суд гроші, я поняв. Айно. Все важливо, що... Аж там гроші, суд. Ну, я не заходив просто до них на сервер, ще не мав їм ні часу, ні то. Щось, то я предлагав Петрові і нам зробити так, аби у нас на сервері була валюта. Епінош. Та завтомся за тебе нагадав. Що у них там суд гроші, ти у тебе була така задумка. Бо розумієш, що скоріше такий сервер чисто про міні-бавки. А то люди такі тільки бо чинили такі інтерактиви чисто такому на виживальному серверові гнаш. Видав, ото просто виживальний сервер, айно. Ні, скоріше всього там не виживальний, а такий, бо на міні-іграх, на міні-бавки. Міні-геймс. Не можу знати, кажу, не заходив їм та й не дуже мав їм часу у томуся розбирати. Бо то було вже вчора вночі. Я вже хотів спати. Не знаю. Бо в тому Майнкрафтові доблудує всяких таких серверу, де є всілякі режими про бавки, що капець. Казав їм теж, що режим голодні бавки пройшов Hunger Games. Ніки, як файно! Я взявся цю ідею з свого моста. Я ще не подумав, що це до мене такий кріпер, бляха. Не. Ну, Ніки, і туй файно, і ще мій туй даже вчини.
А на на штації це поклеїмо нормальне світло, ну най поникав. Відрось на місто поклав? Поклав, молодець. Ай, ну на штації нормальне світло. З котрого відро кажеш? Поки сміттям. Із сміттям? Я? Ай, ну ти на штації перекладував відро сміттям, ти в нього ще залізав. Що, не пам'ятаєш? Владіку, ти що, мало упивши, це що ти? Якщо не скукати, я просто вже забув про це відро. Ти що таке конфет? Матку, ну ти ще мене перевіряти, не? Ні, я йшов никати світло, це є на штації. Це понакладуємо був лампи, а й бозайно никав, а відро на містові. Молодець. Ну, то. відро і та штука, на яку треба сідати. Все, потлавив і майбет. Ай, Тамаше, здоров'я. Він зайшов до нас інгалос. а ну, чекай. А не чути його, ніч не каже. Ганьбливий низький. Мікрофон має виключений. А у нас був якийсь фон сильний. Він коли включав мікрофон, та я себе чув у нього в бавці. То треба відкоти наушники, з наушниками. Ай, ну видав він без наушників бав, я не знав. Бо наушнику не буде, в мене було аналогічно. Ні, бо просто тут ще є такі два режими виходу звука. Є режим телефонний і є режим динамік. Динамік це буде ехо, а телефонний режим то було, знаєш, то було, коли говориш обично по телефонові. Через карточку, ну. Бо в такому режимові ехо не є. Добре, я все пошурив із світлом, ідемося возити на новій штриці. Ой. Бо то ще не... Ой, та... Ага, мені туди йти на штацію. Ай, а в тебе возик є? Ні. Ну, тоді чекай, я ти возик учиню. Добре, давай. Ну, ведь можеш тут Чути, почекати, ще- як хочеш. Добре. Можеш ні. Вижився, що Ольга прикапчила, так що здоровуйся, Оля, привіт. Здоров. Добрий. Добрий вечір, є в тебе світло дома? Ти у телевізорі просто би знала. Є. В смислі я в телевізорі? Ну, в прямому. Я тепер стрімлю і тебе чути на стрімові. Ну, та можуть мене на стрімові поздоровити, ось я тепер маточка. Ай, ну можуть, ми тебе поздоровляємо, що ти тепер маточка. Причому серйозно. А що зі стало? Розкажете. Ти не знаєш, як маточку вставуть? А вать батечком? А Кося вродив. Ну, Костя вродив, видиш, ти вже на правильному пути. Костя вродив. Я в будь-якому случаю вітав. В будь-якому случаю. Комусь не вродив. Хлопці, вам фунгує мапа. Ай, ну у тебе проблема з SSL-сертифікатом. У мене, Руно, є така сама біда, ось я на роботі не можу відкрити мапу із робочого інтернету, а вдома можу. Що, Владю, сідай, будемося возити. Так, з тим треба майже туди покласти возик на енергетичну, ай? Ну, не знав, Ника в якого бокася хочемо вести. Веземося через Загрун чи через кругом? Я не знаю, я тільки перший раз. Тут давай Тоня веди. Ну, пой туди раз кругом. Значить, що я роблю? Треба класти. Я сідав у возик, Ну. починався розганяти і нажимав на кнопку, коли я на сьому. Порозумів? Ага. Коли зайдеш на Ага. то тормозило, та Ясно. нажимай на кнопку. Чек. Бо я б хотів помудрувати і насісти на електричну рельсу. То треба мало дали. Так, мож і так. Теоретично мож і так. Все, виджу. Везешся Я вже? поїхав. Ай. Бо я вже далеко. Я ясно. Хіба не почекаєш, може, далеко, я не знаю, а далі я там, може, до дролю. Ні, вже все, пізно, я вже дуже далеко. Ага, тут треба кудись ще нажимати, а й на гомбочку коло штації того. То розвилочка, ай, ну там треба тобі буде нажати так само, бось завернув наліво. Бляха, муха. Чекай, я поїхав другий бук, у мене кочик поїхав. Перемітнув із штреку, ясно. Ні, штреку я не переметнув, я просто кудись нажав другий бук назад, і я поїхав, виходить, знов туди, на нашу штацію, Ага, поняв. котрої ми прийшли. Ну я тебе почекав уже туди гет за хустом коло матєвого газдівства. Олько, є у вас там сніг?
Ага, вона тука. Сніга тут не є. Тут туман такий, так що я не вижу, чи є десь на горі сніг, та бо дуже туман. Йо, я туман ще май люблю і сніг. Чекай, а вона не на серверові? Ні. Ну, в смислі, що вона тепер зайшла нам лише в голосовий чат. Вона тепер не бавить. Олька тепер далеко. Олька тепер маточка. Добрий. А де? Дека половина руна? Алло, прийом. Чути, ні? Раз, два, три. Тут іде. А, бо мене щось тільки вас туди не було чути. Кажу, дека полонина руна? Це що? Кампець, треба мені майже перезайти на секунду. Ну тепер раз, два, три, ну почти даш то. Тебе чути. А, все. А то Магалю, ну почти даш то. Тебе мало перебивать. Тебе мало перебивать, або чути. Перебивать, ай. Тобі така мало якусь біду тепер з інтернетом. Ото скорше Олька біда з інтернетом, бо я тебе чув Ні-ні. файно. Тепер не годиним до того, не годиним знести возик. А, ну маєш. Откапчило, ні. Ага, ясно. Мені Зараз чути перезайду. файно чути, крім Владя. А тепер раз, два, три, 4, 5. Ясно. Все поняв. Я Добре. тебе Біда чув. якась в мене. А, я тебе чую, бо ти ся откапчав. У тебе, значить, направду якась біда з інтернетом. Переходжу заново. Ти ся маєш теоретично тут таку й появити біля мене. Мгм, Таку ся появиш, та вже ся довеземо до кінця штреки. Вчинимо цілу каріку, та далі буду видав вже потихо откапчуватися геть. То вже на низьке буде доста. Ну, і то вже кілька стрімиш? 3 години? А, не це вже дораз 3 година. Йой-йой, ну. І раз і я хочу із вами. Ну та в слідуючий раз будеш. Чекай, а де то є сніг? Ведер. А де то є сніг, Олю? Ні, сніга не є, сніг собі Мигаль придумав, тут туман. Ага. Добре. Так, чекай, я ся залогіню. Прийшов від нам Томаш у гості. О, супер, супер. Ну, я думаю, що Олька тут теж ся посилила в снігові гея, а то на Майнкрафтові. Ні. Ну, і пенниська ні. Олько, я А, тобі уповім, я там у нас у хижі світла поміняв. Лампочку крутив газ на Ніврок. А, не, я повкручував економні лампочки. Та що, веземося далі? Ти лампуші навішав. Айно. Це зато вже світло тепер часто включають. Айно. Владю, туй тепер... Піска снів сон за Майнкрафт. Юй, тобі ся снив сон за Майнкрафт? Капець. О, матко рудна. Нівроку церков. Ага, то Течовська церква, ай? Айно. Чуєш, чекай, то тепер мене майже не получить. Ні-ні-ні, просто йди Мені вперед. треба... Бо я... Ага, поняв, добрі. Давай тоді я дроляй. Просто йди вперед, Я дорос, забував, дорос вже все буде. на таку розвілці треба нажимати на гомбичку. Угу. То це церква Тячівська, котру строїв тот чоловік, який Айно. недавно до нас прикавчив. Айно. Циркл дуже файна, бо мені ся не любить, як він це з долі зробив, видиш? Там кріпери ся спаунять. І виджу є каплички всілякі, ну файно. Епен зверху все добрі, або там долі куча мобів ся спаунять, воно не добре. Я тебе переб'ю, без мене не забув повісти, де буде тот голем. Добре? Чоловіче, ти го будеш видіти. Ай, добре. Так, гомбичку нажати, секунду. Ага, добре. Забуваємо. А, тепер ми приїхали з Павом, добре? Айно. Чуєш, а то треба нажимати на кнопку уперед. О, матко рудна, то що? Видиш? Йо-йо. Томаше, айно, мобам не можеш ходити до церкви. Кожний моб, вони не хрещені, вони ся спавнять самі від себе. Можна бути матушкою, нанашкою, кресною, дотайкою, ким хочете.
Та ти вже є, не просто можеш бити. Все так треба. Або голем ефектний, то він же готовий, це ні? Ну, фактично готовий, я так розумію. Супер. Ну. Получається, штація загоняй. Це ні. Ай, ну це штація Загрунь. Ти тут Давай, був? це ні? Майже. Чекай, ти мені майже треба тебе почекати, ай? Це що? Угу. Я йду. Я там став, просто був виліз мало. Ну, Ага. Олько, ти розказувала за свій сон за Майнкрафт. Вона майже вийшла, це ні? Ні, ту є. Ні, я тут. Я якраз хотіла йти класти гріти фанка, бо мене закликали, так що я як розказувати сон. Ну, мені це снило, що ми з Миглем у Майнкрафті ідемо, і там якоїсь такої великої поле, і там якийсь великий майнкрафтовий зал, і там хтось там готує, чи свадьбу, чи хрестини, ну, вони скоріше йшли на хрестини, то, ну, там, ну, щось велике там. Ну, і тут ми видимо повно уликів, прикладених зверху, просто, я не знаю, футбольної, просто зльотна полоса уликів, попри ріку, зверху прикладені вовну, а зверху скло. І, коротше, такі улики, і бджоли в них не могли залетіти. І мусить було помогти, і вже там закликав когось допомагати, щоб хтось помог якось там зробити вход в ті улики, бо кругом тих уликів були просто мільярди майнкрафтських бджол, які у будь-яку минуту тебе покусували від того, що вони злі, бо вони просто б'ються в скло і не годі залетіти в ті улики. І, ну, коротше, то такий, ну, досить тяжкий сон. Ми пак ще летіли в лодки там. Європа. Кіберпанк, так, і в тебе там. Ну. Ну просто Космічний. представте собі, не знаю, яку цілу зльотну полосу уликах, прикладених зверху з вовну сірого васяков, і зверху ще просто сими А значить, там кубиками вовна. скла. Ко знаю, то був сон. І це так приснило. То був сон, ай, не? І це, знаєш, віщий сон був, бо я низько в нашому пчоларіові захижу. Я назбирав був много сніга та й косиць файних, та хотів їм туди насадити. Знаєш, такі сині косички, тут є орхідеї, це як ці. Ну, я їх знайшов на болоті, та я їх приніс домі, аж посажу у тому, у пчоларіові. І я ненароком вер снігом у пчол. Господичку. Ну, почалася війна, ні? Началася війна, вони мене кусати. А ще було таке, що я хотів гиби. Ну, там не було міста, там вже все засажено косицьми. То я хотів одну косицю вирвати і посадити туди ту орхідею. І я хочу бити по косиці, а там. Що чиниш, Владю? Прибачте. Ну, що вам казав? Щось не чинив, щось таке. Збив і Все сняв. верно. Коротше. Хочеш бити орхідею і... Хочу збити, а там заліта пчола, та я пчолу б'ю. Случайно, знаєш. Під руку ми просто залізла. Подавай блок. Бо ти його взяв. А тут сон до кінця допозерила, це так і все обично буває, що там якраз саме інтересно, і ти це вже пробудила. Саме інтересне там пак було, бо там пак була чудна хижа церква, у якої були входи, із яких виходили там чи зомбі, чи не зомбі, ну такі чудні персонажі. Ні, я кажу, це до кінця ти тот сон допозірила, це пробудилася. Так не до кінця кажу, я не поняла, що із тими зомбіями, котрі там із церкви виходили. Треба було вчинити фарму з зомбію. Та й все. Владю, ти возик не забереш? Церкви? Возик, так то твій возик, ні? Я його лишу на штаці, який ти треба, нагоду буде. А, добре. Там В Владі. принципі, супер. Чуєш, файна була путь. Ну. Я в шоковий. Церков, тут тетюшка, то теж файно позирає. Так що, блін, файна така путь. Насищена там контентом. Не скучно. Та й тунель, який файний єден. Ну, чекай, дай посунься, дай скочу бомбочку. Я теж хочу, лише я від другого бока. Все.
Туй май глибоко. Ну, вроді би ноги не поламав. Так що добрі. Добрі. Ну, то що, я ся туди буду откапчувати потихо. Все було Добре. файно. А ну, я стану сяк спередхожу. Нормально ся відклоню людям. Стану коло тебе. Йой. Йой, чекай, я сяк не годин ходити. В інверсії, знаєш. Ага. Ставай до мені, ставай до мені. Ага, ну. Сяк, добрі. Все, ну, то що. Красно дякую všetkим, Костя низько прикапчав на стрім, було файно. Сукутіться, дуже надіюся, що у вас буде світло, та ви хоч у полторові його поникаєте. Та й зустрітимося з вами ще скоро. Красно дякую, майтеся. Пока-пока.